Тетяна Постановська у притулку на волонтерських засадах працює 7 років. Після роботи приходить сюди, аби погодувати тварин. Каже, на таку кількість лап бракує рук. Тут працює двоє-троє робітників, які допомагають чистити вольєри та готувати їжу. Два рази в день ми кормимо здорових собак. Перший раз ми їм варимо кашу з м'ясом. На один раз нам потрібно 2 мішка крупи і 100 кілограм м'яса. Другий раз ми даємо либо борщі, либо даємо колбасний корм, либо от, бачите, косточки. Це косточки, це просто не їда, а просто так забавитися для того, щоб собаки могли поіграти. Нині у притулку знаходиться 550 тварин. За словами волонтерки, у кожної своя історія. Когось підкинули, іншого збила автівка чи намагалися отруїти. Животних просто нерадиві хазяїва привозять, бросають, прив'язують. Є животні, у яких погибли хазяїва і опікунів для них не знаходиться. Притулок розташований на двох територіях. Навіть у морози тварини знаходяться у відкритих вольєрах, тому не вистачає соломи та тирси для утеплення будок. Потрібні також будівельні матеріали для відновлення пошкоджених вольєрів. Дівчинка. Ні, на мальчика треба. А дівчинку я вам потім стерилізую. Безплатно за счет. Ні, я не хочу їздити, щоб їздивалися. Це не іздівательство. Мене ще з батька спитають. Іван та Дмитро шукали чотирилапого охоронця для будинку дідуся. Прийшли за хлопцем та вибір зупинили на дівчинці. Мене це устраює, поросятка. Іди сюди, доча. Яке гарнюня. Я чинятко назву Бертою. У притулку для бездомних тварин зараз знаходиться близько 20 цуценят, які хочуть знайти для себе господаря. Я дуже прошу, пожалуйста, не кидайте щенят. Щенят, для щенят здесь, совершенно не ті умови, які ви хочете їм обезпечити. 10 та 11 лютого у планеті відбудеться суботник, тож тут збирають волонтерів для того, аби прибрати територію та відремонтувати вольєри. Олена Карбівська, Юрій Якубенчук.